Коротко про теплопостачання в місті хотів би зупинитися, тому що завтра у нас серйозна нарада під головуванням міністра Чернишова з приводу опалювального сезону 2022-2023. Технічно наше комунальне підприємство і «Сміленерго-Промтранс» готові. Сьогодні вже майже на 70% технічно ми готові. Все проводиться згідно графіку, згідно планів. На минулому тижні у нас відбувався обласний штаб по підготовці до опалювального сезону під головуванням заступника голови обласної військової адміністрації Гусака Віктора Григоровича. Напрацьований план дій. Звичайно, є проблеми не тільки в місті, а в загальному всій країні. У нас ми йдемо технічно, планово, все нормально, все стабільно. Хочу доповісти, що у нас за, мабуть, перший раз за 15 років немає видимих розривів на котелень. У нас газопостачання присутнє на всіх котельнях. В разі подачі газу ми можемо розпочати опалювальний сезон. Звичайно, існує дебіторська заборгованість за газопостачання. Компанія НАК «Нафтогаз» нам пропонує такі умови, що без заборгованості, чи вірніше в разі наявності заборгованості, нам не буде подано постачання газу. На сьогоднішній день комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» має 10 мільйонів гривень заборгованості поточної за природний газ. Але хотів би звернутися і до мешканців міста, тому що в нас близько 20 мільйонів дебіторської заборгованості, тобто за послуги спожиті з теплопостачання. Звичайно, це не все населення, це є і бюджетні установи, і інші підприємства, організації, але населення складає левову частку, скажімо так, послуг з теплопостачання, заборгованість із послуг теплопостачання. Тому звертаюсь до вас, звертайтеся до «Сміла Комунтеплоенерго», в разі великої заборгованості підприємство готове реструктуризувати заборгованість за газ. В разі, якщо у вас є можливість, будь ласка, сплатіть, тому що підприємству потрібно, перше, технічно готуватися, друге, нам потрібно всю заборгованість за газ, це 10 мільйонів гривень, сплатити до початку опалювального сезону. В разі несплати заборгованості за природний газ, ми, на жаль, не зможемо запустити вчасно опалювальний сезон. Ще раз повторюсь, технічно підприємство готове. На цьому тижні у нас прийнято Верховною Радою закон України номер 1730, де врегульовується саме ціна на послуги з теплопостачання. Я так думаю, що вона залишиться на рівні минулого року. До того все йде. В державному бюджеті буде передбачено кошти на різницю в тарифах для підприємств теплопостачальних, зокрема і для наших теплопостачальних підприємств. Я думаю, що завтра на нараді під головуванням міністра ми будемо обговорювати ці всі питання і нам буде озвучено більш детальну інформацію, яку ми зможемо довести і вам вже на наступному тижні в засобах масової інформації та в телеграм-каналі. Ви в минулих ефірах обіцяли, що фахівці звернулися з роз'ясненнями в керівні органи про місця загального користування і абонплату від «Сміла Теплокомуненерго» для абонентів. Так, були вже якісь відповіді? Я повторюсь, було запитання, я повторю, що ви можете звернутися до «Сміла Комунтеплоенерго» щодо нарахування місць загального користування абонплати, якщо ви не абонент, так як людина, ну, зі слів те, що написано, не є абонентом, тому що немає. Якщо ви дійсно, у вас немає централізованого опалення в вашому будинку, з вас буде зніматися ця плата. Ми звернулися в Мінрегіон щодо роз'яснення за місця загального користування, але наказом Мінрегіону передбачено нарахування місць загального користування і передбачено нарахування абонентської плати. Тому місця загального користування ми проводили нараду з головами ОСББ під головуванням першого заступника, заступника профільного житлово-комунального господарства, всі голів ОСББ збирали і повідомляли. На жаль, законодавець, зокрема Мінрегіон, встановив, що плата за місця загального користування в цьому році, вже 2022-му, хоч вона не була нарахована в лютому, в березні, в квітні, ми все ж таки чекали відповіді від Мінрегіону про відміну свого наказу чи одного положення з наказу, тому що там плата людям, які на індивідуальному опаленні за місця загального користування, збільшується в рази. Я розумію, що людина опалює свою квартиру, я розумію, що плата за місця загального користування не повинна складати незначна, але Мінрегіон передбачив таку норму, ми повинні виконувати цю норму, тому що ми живемо в правовій державі. Тому підприємство буде нараховувати плату за місця загального користування, і повторюсь, на жаль, вона збільшиться для користувачів індивідуального опалення, але зменшиться плата за централізоване опалення для людей, які будуть на централізованому опаленні. Тобто відсоткова ставка місць загального користування для індивідуальщиків, скажімо так, виросла, а для централізованого опалення знизилася. Тому будуть доведені ці роз'яснення до споживачів від «Сміла Комунтеплоенерго». Уже проведена нарада з головами ОСББ, ці роз'яснення надані.
Да, десь воно несправедливо, тому що людина втратилася на встановку індивідуального опалення, вона опалює свою квартиру, але повторю, що ми повинні виконувати норми чинного законодавства. По водопостачанню все без змін, сміття вивозиться, паливна криза у нас частково минула, скажімо так, уже стабілізувалося все, паливо є і для комунальних підприємств, і для інших підприємств. Вивезення сміття відбувається. Ми на цьому тижні розпочали усунення аварійної ямковості. На жаль, погода вчора і сьогодні нам не дозволяє продовжити. Ми закінчили вулицю родини Бобринських, вулицю Артема. Далі будемо продовжити вулицю Мазура, вулицю Шевченка, Кармелюка, Богдана Хмельницького. Крім того, ми готуємо пропозиції до голови обласної військової адміністрації щодо поточного ремонту. На минулій сесії Смілянської міської ради за підтримки депутатів Смілянської міської ради було підтримано рішення щодо виділення коштів на поточний ремонт, зокрема вулиці Пермської, вулиці Івана Друкаря Федорова та вулиці Івана Мазепи. Це три ділянки такі страшні у нас в місті, де усуненням аварійної ямковості ми, на жаль, не зможемо усунути ці проблеми. Щодо запитань, у вас були під постом про прямий ефір, вулиця Віри Гордієнко в жахливому стані, Василя Стуса до ТЕЦ також в жахливому стані. Я хочу наголосити, що, на жаль, ці вулиці потребують капітального ремонту, ні поточним ремонтом, ні усуненням аварійної ямковості ми на цих ділянках дороги не зможемо усунути ту проблематику, яка є. Тому капітальні ремонти сьогодні у нас заборонені законодавством, ми не можемо фінансувати кошти на капітальні ремонти. Ну і, на жаль, якщо взяти вулицю Віри Гордієнко, хто знає, мешканці, я думаю, прекрасно знають, які там проживають, це мільйони гривень, які сьогодні відсутні і в міському бюджеті, я думаю, відсутні в державному бюджеті, тому що сьогодні головне – це фінансування наших Збройних сил України, головне – це перемога, тому прошу всіх потерпіти, капітальні ремонти і на Віри Гордієнко, і на Василя Стуса, і на вулиці Громова, і на вулиці Орлова. Це ті вулиці, які у нас без асфальтобетонного покриття. Колись давно воно там було, але вже роками там воно відсутнє. На жаль, засипка асфальтною крихтою і грейдерування частково вирішує цю проблематику, але, повторюсь, частково. До першого дощу я погоджуюсь з людьми, які пишуть, що це до першого дощу. Ми відновили грейдерування і профілювання вулиць на мікрорайонах міста, згідно заявок мешканців, згідно заявок квартальних комітетів, ви можете робити заявки до управління житлово-комунального господарства, і профілювання ми відновлюємо щовівторка, щочетверга, буде виїжджати грейдер, кому потрібно профілювати вулиці, ми з задоволенням будемо це робити за кошти міського бюджету. Ще про зовнішнє освітлення, питань по вулиці Ржевській, і також, чи не можна обрізати гілки, які затуляють ліхтарі і зводять роботу цього ліхтаря до нуля? Я скажу, там, де ми проводимо профілактичні огляди, там, де ми проводимо заміну ліхтарів, ми обов'язково проводимо обрізку гілок, але повторюю, що ми можемо обрізку гілок здійснювати в осінньо-зимовий період до 1 квітня, коли у нас не розпустилися ще дерева. Тому що екологією заборонено здійснювати обрізку гілля, коронування дерев після 1 квітня, коли вже йде сокопускання дерев. Тому по Ржевській 2 прийнято запитання, ми візьмемо його в роботу, обов'язково перевіримо наявність зовнішнього освітлення, чи воно там присутнє, чи воно відсутнє. Якщо воно там присутнє і потребує заміни ліхтарів, ми обов'язково відновимо там зовнішнє освітлення Ржевська 2 і до переїзду, який йде у нас до села Миколаївка. Потім було запитання відновити роботу по ремонту, знову ж таки, вулиці Ржевської, тому що капітальний ремонт був проведений позаминулому році до вулиці Івана Франка. На жаль, знову ж таки, капітальні видатки ми не можемо робити, тому капітальні видатки по вулиці Ржевській, капітальний ремонт ми здійснювати в цьому році, на жаль, не будемо, хоча в минулому році вона була в нас в планах по капітальному ремонту однієї з вулиць. Ми подавали ці списки на обласну державну адміністрацію, вони були затверджені, це, зокрема, і вулиця Орлова, і вулиця Громова, і вулиця Віри Гордієнко, і вулиця Ржевська. Вони дійсно в жахливому стані, але, на жаль, в зв'язку з війною капітальні видатки не фінансуються ні з державного бюджету. У нас, повторюсь, було дуже багато планів по соціально-економічному розвитку, це і ремонти шкіл, і ремонти лікарень, і наша дорога Н01. На жаль, ці роботи призупинені. Я думаю, що основне сьогодні перемога, основне, щоб наша країна перемогла, а потім разом будемо всі відновлювати країну. Було також запитання, що в центрі міста червоні тумби, які знаходяться і обтягнуті лентами для дерева. Хочу повідомити, що це у нас іде ремонт зливової каналізації. Ми поступово ремонтуємо зливову каналізацію, оскільки ми в минулому році купили
досить якісну нову техніку для нашого комунального підприємства «Удгєв». У нас ливові каналізації забиті сміттям, забиті землею, забиті листям. Тому ми сьогодні проводимо їх профілактичний ремонт. В центральній частині міста ми по вулиці Чорновола вже зробили. На сьогодні всі можуть бачити, що вже вода по вулиці Чорновола не стоїть, де була завжди проблематика. І центральну частину міста була провалена там в одному місці зливова каналізація, в інших місцях переломана. Тому ми робимо поточні профілактичні ремонти, зокрема зливової каналізації. Я думаю, вони будуть усунуті і виконані найближчим часом. На наступному тижні ми це все зробимо. З приводу запитання про перерахунку «Черкасигаз» НАК «Нафтогаз», ми давали роз'яснення. Повірте, від органу місцевого самоврядування, від міської влади, від міського голови це не залежить. За запитом одного з депутатів міської ради ми підготували листа до Кабінету міністрів, щоб Кабінет міністрів врегулював ці питання з приводу того, що люди переплатили кошти в «Черкасигаз», вони не зарахувалися до НАК «Нафтогазу». Чекаємо роз'яснення, але на сьогодні маємо ту ситуацію, яка сьогодні вона є. Ми бачимо черги біля кожного відділення «Черкасигаз». Люди звертаються про те, щоб їм зарахували кошти на НАК «Нафтогаз», а не на «Черкасигаз». Тому всі кроки, які ми могли зробити в цьому напрямку, ми від міської влади робимо, але, на жаль, ні «Черкасигаз», ні НАК «Нафтогаз», ні підпорядковані органу місцевого самоврядування і ніяких заходів впливу ми не можемо це зробити. Це зроблено на загальнодержавному рівні, тому наше звернення стосувалося до Кабінету міністрів. У нас були запитання щодо відкриття садочків, шкіл, тобто навчальних закладів. У нас закінчилась перевірка районної комісії по підготовці до навчального року. До режиму офлайн у нас готові два загальноосвітні навчальні заклади і два дитячі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади. Інші заклади, на жаль, не готові, тому що вони не мають простих укриттів або укриттів, де могли перебувати діти. Ми на минулій сесії виділили кошти для цих навчальних закладів, які можуть проводити навчання офлайн для ремонту укриттів. Тому управління освіти буде проводити, але ще у нас до навчального року залишається майже місяць. Я не знаю, яка буде політика і позиція держави, чи щодо офлайн навчання, чи до онлайн навчання. Тому що всі школи ми, на жаль, не можемо запустити, тільки дві школи готові, які мають укриття, в яких могли б розміщуватися діти. Інші школи просто фізично їх немає, тому що вони побудовані, ну, скажімо так, дуже давно. І на сьогодні вони не мають простих укриттів, або укриття ці не підходять для того, щоб там розміщувались діти. Є школи, які побудовані в 80-х роках, але ці укриття за рекомендацією комісії не можна використовувати. Я думаю, що безпека дітей – це перш за все. Оскільки у нас було дистанційне навчання попередні два роки в зв'язку з карантинними умовами, моя суб'єктивна думка і суб'єктивна позиція все ж таки продовжити дистанційну форму навчання, тому що основне – це безпека дітей, ми повинні зберегти дітей, тому що бомбосховищ, жодного бомбосховища у нас немає, є тільки укриття, повторюсь, двох дошкільних навчальних закладах і двох загальноосвітніх навчальних закладах. Ми сьогодні живемо на мирній території, тому у нас всіх тече вода, у нас горить світло, у нас, я сподіваюся, в зимовий період буде тепло. Ми всі живемо в мирному місті, на мирній Черкащині. Тому основна увага повинна приділятися тим людям, які приїхали звідти, внутрішньо переміщені особи. У нас їх кожного дня, скажімо так, зростає кількість, більше майже 6 тисяч у нас внутрішньо переміщених осіб. Ми на цьому фронті працюємо. На минулому тижні ми завдяки, скажімо так, спільній роботі обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, щиро вдячний Ігорю Івановичу Топорцю, Валерії Олегівні Бандурко за те, що ми спільно змогли зробити продуктові набори, роздати внутрішньо переміщеним особам. Це майже 1000 продуктових наборів. В п'ятницю ми роздали внутрішньо переміщеним особам, які доставлені були вище згаданими людьми сюди в Смілу, і ми роздали. Надалі ми будемо планувати, знову ж таки, гуманітарну допомогу від обласної військової адміністрації, від волонтерських рухів. З Червоним Хрестом ми тісно співпрацюємо. Дійсно, на минулому тижні була гуманітарна допомога від Червоного Хреста. Вона, скажімо так, не така значна, щоб покрити всі потреби внутрішньопереміщених осіб, тому що Червоний Хрест займається тільки внутрішньопереміщеними особами. Було надано позаминулий раз
200 продуктових наборів, минулого разу 94, здається, продуктових набори. Ну, збирати людей, тому згідно заявок, ті люди, які звертаються на гарячу лінію, ми цими питаннями закриваємо і чекаємо гуманітарну допомогу, коли ми сформуємо від обласної військової адміністрації, від волонтерських рук, від Червоного Хреста, коли в нас набирається 1000, 2, 3 пакетів гуманітарної допомоги, ми робимо оголошення і тоді роздаємо людям, щоб всім вистачило. Тому що черги дуже великі і буде негарно, некрасиво, коли ми ці 94 продуктових набори роздамо, а комусь не вистачить, тому ми формуємо там продукти довгого зберігання, довготривалого зберігання, ми їх в себе тут складаємо в нашому приміщенні і потім при формуванні великої вже кількості цих продуктових наборів ми обов'язково їх будемо роздавати. Хочу подякувати нашому волонтерському всьому руху, не буду називати установи, організації, які допомагають. У нас була проведена спільна нарада, я вдячний кожному волонтеру, який був присутній на нараді. На сьогоднішній день у нас випрацьовані механізми, моделі роботи з військовими частинами, зокрема потім з іншими підрозділами. Волонтери допомагають тим, чим можуть. Ми також в цивільному обладнанні, в цивільному, скажімо так, постачанні якихось продовольчих харчів. Ми можемо допомагати, ми допомагаємо, міська рада, волонтерський наш рух, ми допомагаємо кожній волонтерській організації, які доставляють на передову хлопцям. На жаль, військовому обладнанні, я повторюсь, міська влада, орган місцевого самоврядування, по-перше, не має права закуповувати військове обладнання, по-друге, ми не маємо можливості закуповувати військове обладнання, тому потрібно звертатися відповідно до військоматів, до формувачів цих військових частин, які повинні забезпечити всі військове обладнання. Цивільним обладнанням генератори, якийсь посуд, харчі, гігієна, це в нас все є, ми готові людям допомагати і Збройним силам, і внутрішньо переміщеним особам, і у нас з волонтерським рухом зараз тісна співпраця. Також у нас був проведений там ярмарок, на якому були виручені кошти для наших Збройних сил України. Ми взяли всі участь в цьому ярмарку, далі ми плануємо з цими дівчатами і хлопцями проводити такі заходи більш частіше, ми готові приймати участь, зокрема міська влада готова приймати участь в проведенні цих заходів, ми готові допомагати всім, чим можемо. За кошти працівників виконавчого комітету у нас вже придбано 2 автомобіля, один ми успішно передали, наступний знаходиться у нас в дорозі, по обіцянкам нашого волонтера Антона Гілявського, він буде понеділок-вівторок уже прибуде на Україну, ми обов'язково його технічно обслужимо, обов'язково пофарбуємо і передамо знову ж таки нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, які знаходяться безпосередньо на передовій. Блок запитань про рух громадського транспорту, чи можливо 40-й автобус зробити всім ранку, бо люди не можуть на роботу добрати? І дуже просять хоча б на кінцевих зупинках розміщувати розклад руху. За 40-й автобус я не готовий відповісти. 40-й автобус, 7 годин ранку я собі запишу. Я хочу сказати, що перевізники, наголосити, повторитися, що перевізники у нас задіяні не тільки в обслуговуванні нашого міста, вони задіяні у нас в обслуговуванні і в доставці Збройних сил України, в обслуговуванні нашого військомату. Тому той графік, який на сьогодні є, це... Я вдячний перевізникам, що ми його дотримуємося. Він не ідеальний, я розумію. Ідеального графіку у нас навіть до війни не було. Завжди були у нас запитання і пропозиції з приводу 4-го маршруту, з приводу 32-го маршруту, з приводу 17-го маршруту, з приводу 40-го маршруту. Було дуже багато запитань. Тому на сьогодні графік той, який є, ми обов'язково можете писати свої пропозиції в разі погодження з перевізниками, в разі можливості, ми обов'язково будемо щось змінювати і допомагати. Паркування біля магазину «Асоль», той, що в центрі міста, загороджує видимість водіям і дуже важко виїжджати з повороту, фактично це не порушує. Зрозумів запитання, обов'язково звернемося до нашої поліції, щоб провели профілактичні заходи з цього приводу. Дійсно, у нас в центрі, можливо, є проблематика з паркувальними місцями. Тому що мало паркувальних місць у нас, але отам люди нецензурно, некрасиво розміщаються біля дитячого майданчика. І дійсно з вулиці Героїв Небесної Сутні не можна виїхати в ліву сторону до, в напрямку вулиці Соборної. Що відбувається в провулку Мічуріна? Знесена вся зелена зона до самої води, чи існує прибережна захисна зона? Це вже не перша людина звертається з цим запитанням. Я хотів би роз'яснити, що на провулку Мічуріна
от саме де прибережна захисна смуга, так історично склалося, що деякі будинковолодіння і домоволодіння в нас знаходяться в прибережно-захисній смузі. От саме ця земельна ділянка, вона вже давно приватизована, вже давно у неї є власник. Те, що там людина не будувалася, ця людина свого часу продала цю земельну ділянку, там з'явився новий власник цієї земельної ділянки, тому там буде, наскільки нам повідомлено, буде побудовано приватний будинок, і тому людина там наводить порядок, буде, повірте мені, там те, що людина показала, що вона буде будувати, як вона буде будувати, там буде побудована опорна стіна, ніяких переживань про те, що буде щось підмивати або занувати, не буде. Людина вкладе туди значні кошти для того, щоб будувати приватний будинок. І останнє запитання, все ж таки нагадати смірянам, куди звертатися про порушення правил в комендантську годину, адже багато ще, мабуть, не знають цей номер телефону. Дуже багато було запитань з приводу порушень правил комендантської години. Я хотів би наголосити, що у нас в місті діє комендатура, військова служба правопорядку. Ми розміщували це і на сторінці в Телеграм, і на сторінці в Фейсбук. У нас є бікборди по місту розміщені. У нас діє комендатура. Я хотів би нагадати людям номер телефону, зараз озвучу обов'язково. В разі порушення правил в комендантську годину ви звертайтеся за цим номером телефону. Військова служба правопорядку оперативно виїжджає. Я вчора провів розмову з нашим комендантом міста. Комендант міста з розумінням відноситься. Люди чергують цілодобово. Тому в разі порушення правил комендантської години, чи хтось розпиває пиво, чи хтось ходить, чи хтось дебошире, чи хтось співає пісні, чи хтось громко говорить, любі порушення правил, комендатура буде виїздити. У них є на то засоби, ресурси, сили, і комендант мені пообіцяв, що будуть виїжджати. Номер телефону нашої комендатури 093-27-18-0-20. Обов'язково будуть виїжджати в порушення правил комендантської години. Я хотів би подякувати кожному смілянину, я хотів би подякувати нашій громаді, тому що вчора у нас також відбулася така нарада по внутрішньопереміщеним особам, зокрема по формуванню житлового фонду, зокрема по формуванню і розміщенню релокованих підприємств. Ми в цьому напрямку дуже тісно співпрацюємо. Зараз не хочу озвучувати ті підприємства, щоб не злякати, які ми запросили, які вже в нас в місті будуть функціонувати і діяти, які сьогодні вже перевозять перше обладнання до нас в місто. Тому у нас була проведена нарада по розміщенню цих релокованих підприємств і, звичайно, по розміщенню людей, спеціалістів, які прибувають з цими підприємствами. Тому я дякую всім, які розміщують внутрішньо переміщених осіб. Я дякую кожному мешканцю, які долучаються до волонтерської діяльності. Я дякую, що ми є спільна родина. Я дякую, що ми спільно працюємо. Хочу подякувати тим, хто передає автомобілі, ті, хто передають кошти, тепловізори. Я кожного зараз не можу озвучувати, тому що, можливо, когось випущу і будуть знову ж такі образи. Я кожному дякую, що ми підтримуємо Збройні Сили України, що ми підтримуємо внутрішньопереміщених осіб. Ми всі українці, ми всі повинні єднатися. Звичайно, я дякую нашим Збройним Силам України, які сьогодні боронять нашу землю. Я дякую нашому Верховному Головнокомандуючу, Президенту України Володимиру Зеленському, який незламний, сильний, стабільний. Я дякую всьому світу, який підтримує нашу Україну. Ми сьогодні бачимо, що весь світ за нами. Цивілізований світ весь за нами, тільки нецивілізований підтримують у тих рашистів, які сьогодні напали на нашу землю. Тому все буде Україна, слава Україні, ми обов'язково переможемо.